Vixe. Вівторок, 20 березня. Новини на каналі Business Today. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Проблемні, але привабливі. Венчурні фонди почали цікавитися стресовими активами банків. Банківські депозит чи ОВДП. Кому вигідно укладати гроші у валютні облігації Мінфіну? Провальний супергерой. Walt Disney рахує грандіозні збитки від фантастичного Джона Картера. Верховна Рада взялася за реформування нафтогазового комплексу. Депутати ухвалили у першому читанні альтернативний законопроект нунцівця Юрія Кармазіна за 237 голосів. Документ містить положення про виконання вимог енергетичної хартії. Водночас у ньому закладені механізми, що не дозволяють приватизувати українську газотранспортну систему. Понад 118 мільйонів гривень чистого прибутку. І з таким результатом закінчила 2011 рік «Оболонь». Корпорація, що входить до трійки найбільших виробників напоїв в Україні, оцінила вартість власних активів у 3,4 мільярда гривень. При цьому дебіторська заборгованість склала трохи менше півмільярда. Для прикладу, 2010-й «Оболонь» закінчили із прибутком у 90 мільйонів гривень. На сьогодні до складу корпорації, крім столичного пивзаводу, входять броварня «Зіберта», «Бершацький», «Севастопольський» та «Охтирський» комбінат. У січні-лютому 2012 року прибуток банків становив 1 мільярд 235 мільйонів гривень. Про це повідомляє Національний банк України. Доходи фінустанов на 1 березня перевищували 23 мільярди гривень, видатки – близько 22. Експерти роблять висновок, кризові явища у банківській сфері потроху пригальмовуються. За перші два місяці 2011 року банки зазнали 200 мільйонів гривень збитків. Фонд гарантування вкладів почав виплачувати компенсації вкладникам ліквідованого банку «Столиця» через інший – «Хрещатик». Виплати триватимуть до 30 квітня 2012 року включно. Для того, щоб отримати гарантовану суму відшкодування, вкладникам необхідно пред'явити паспорт і ідентифікаційний код. Зможуть отримати компенсації також довірені особи за наявності нотаріально завірених посвідчень. Нацбанк вирішив ліквідувати фінустанову «Столиця» 31 січня 2012 року. Тоді ж НБУ відкликав банківську ліцензію і ініціював процедуру ліквідації «Столиці». Конфлікт між «Аеросвітом» та «Украерорухом» врегульовано. Про це повідомили в авіакомпанії. «Аеросвіт» уже здійснив оплату згідно з графіком виконання зобов'язань. Компанії домовилися, що такий інструмент тиску, як зупинка авіарейсів, більше не застосовуватимуть. Раніше «Украерорух» уже погрожував припинити аеронавігаційне обслуговування рейсів «Аеросвіту». Тоді сторони дійшли згоди лише після визнання авіакомпанією боргу понад 14 мільйонів гривень. Нагадаю, український авіаперевізник завершив минулий рік зі збитками майже 1,5 мільярда гривень. Тим часом з літнього сезону «Аеросвіт» виконуватиме внутрішні рейси «Дніпроавіа». Фактично, «Дніпроавіа» лише експлуатуватиме парк регіональних літаків «Ембраєр». Обслуговувати кілька брендів у рамках подібного альянсу немає сенсу, пише «Комерсант України». Українська авіаційна група перерозподіляє функції між авіакомпаніями. Головним перевізником стає «Аеросвіт». «Дніпроавіа» залишається його кодшерінговим партнером. Зараз у парку авіакомпанії 11 літаків «Ембраєр 145». Цього року планують купити ще 10 нових «Ембраєр 190». Агропромислова компанія «Миронівський хлібопродукт» закінчила минулий рік із прибутком 259 мільйонів доларів. Це на 20% більше, ніж позаторік. Експерти пояснюють це збільшенням цін на її продукцію та розширенням експорту. В МХП називають свої складові успіху – техніка, технології та управління посівами. Не менш вдалим для одного з найбільших виробників м'яса птиці буде і поточний рік. Адже нещодавно МХП знову дозволили продавати продукцію в Росії. Але й в Україні, вважають у компанії, ринок курятини досі не насичений. За наступні 6 років, добудувавши Вінницьку птахофабрику в Ладижині, компанія планує збільшити виробництво курятини більше ніж удвічі – до 800 тисяч тонн. Другим пріоритетним напрямком є зернові, зокрема кукурудза – основа комбікорму. В двух основних сегментах компания выполнила все свои обещания, все свои прогнозы. И даже скажу, что данные результаты, которые мы имеем по 2011 году, являются выше ожиданий аналитиков.
Проблемні позики венчурним фондам. Банки мають ще один варіант очищення балансів – продавати стресові активи інвестиційним компаніям. Ринок достатній – 80 мільярдів простроченої кредитної заборгованості. Однак, здавалося б, вигідний механізм на практиці не працює. Чому, поцікавилася Мирослава Заєць. Від інвестицій в інновації до проблемних кредитів. Стресовими активами банків зацікавилися венчурні фонди. Хочуть або управляти проблемними боргами, або викуповувати їх. Кажуть, здатні конкурувати з колекторами та факторинговими компаніями, хоча б тому, що не сплачують податок на прибуток. Венчурні фонди можуть працювати з банками у трьох напрямках. Перший – взяти проблемний актив в управління. Як правило, це торгово-розважальні центри, офісна чи торгова нерухомість. Протягом обумовленого часу фонд збільшує інвестиційну привабливість активу, потім банк його продає та сплачує інвесткомпанії комісійну винагороду близько 10% від вартості угоди. Варіант номер два – венчурний фонд викуповує проблемний актив з дисконтом від 30 до 50%. Далі оптимізовує бізнес-процеси, вкладає кошти і шукає інвестора для перепродажу активу. Третій – фонд викуповує заборгованість по кредиту з дисконтом і далі стягує гроші з фізичної особи-боржника, часто із залученням колекторських компаній. Компанія з управління активами OTP Capital працювати з проблемною заборгованістю фінустанов не планувала. Однак згодом зрозуміли, перспективи у ринку є. Їх інтерес – нерухомість в заставі. В першу чергу, звісно, об'єктами нашого інтересу є комерційна недвіжимість. Період кризису пройде, тому що, опять же, стоїмость активів, які зараз недооцінені, увеличиться, і це принесе доход і нам, і, можливо, там, нашим потенціальним інвесторам. В основному доход, який ми отримуємо зараз при покупці недвіжимості, це доход від здачі таких об'єктів в оренду. Втім, досі механізм продажу чи передачі стресових боргів банків венчурним фондам на повну силу не запрацював. Учасники ринку кажуть, угод – одиниці. В законодавстві чітко не прописані такі операції. Якби була чітка відповідь, що так, венчурний фонд може приймати кошти і вкладати їх у проблемну заборгованість, це б зняло дуже велику кількість питань. Але оскільки цього немає, то і венчурному фонду питання, як вкладати кошти, і банкам питання, кому ми, власне, продаємо свою заборгованість. Закон як дійшло, куди повернув, туди й вийшло. Торік НБУ пояснив комерційним банкам, продавати проблемні активи і купувати цінні папери венчурних фондів можете, але спершу на всю суму зарезервуйте кошти. Уже ця норма робить угоди невигідними, тож банки поки очищують баланси шляхом передачі боргів факторинговим компаніям. Очільник однієї з інвесткомпаній пригадує, як хотів викупити в банку овочесховище, однак договір так і не підписали. Жоден з керівників банку не хотів брати на себе відповідальність і продавати цей актив за ринковою ціною. Була позиція наступна, хай цей актив там буде, в нас, може, там через рік, два, три, п'ять ми його продамо, але ніякого дисконту. Чому? Тому що це у нас може бути питання з різних контролюючих органів, там, прокуратури. Ще одне спірне питання – як оцінювати і ставити на облік придбану заборгованість? І чи вважати її активом для самого фонду? Адже разом з ним КОА отримує всі ризики. Влітку минулого року Нацкомісія з цінних паперів і фондового ринку спільно з інвесткомпаніями та комерційними банками почали пілотний проект з купівлі-продажу проблемних активів. Він триватиме ще кілька місяців. У підсумку регулятор має внести потрібні зміни до законодавства. Може бути дві різні позиції. Да? Більше ми зараз склоняємось до позиції, при якій ми чітко випишемо вимоги до таких активів і можливість їх включення до активів інституту спільного інвестування. Такий документ чиновники планують дописати вже за місяць. А от коли до нього дійдуть руки у законодавців – невідомо. Поки відсутність закону – єдина перешкода для розвитку ринку. Мирослава Заєць, Леонід Горлань, Сергій Дяків, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес». ОВДП замість депозиту. Міністерство фінансів пропонує інвесторам вкладати гроші у валютні облігації внутрішньої державної позики. Ставки трохи вищі, ніж пропонують комерційні банки. Проте купувати валютні облігації є сенс не для всіх, з'ясувала Тетяна Блінова. Малий інвестор альтернативи, окрім банківських депозитів, на сьогодні немає, вважають у Національному банку. Новий інструмент, що пропонує населенню Міністерство фінансів, валютні облігації внутрішньої державної позики, цікаві лише великому інвесторові. Поки, звісно, інвестувати в державні валютні цінні бумаги можуть тільки, скажімо так, інвестори з великим об'ємом, скажем так, портфеля инвестиций, то есть у которых есть, ну, скажем так, 50 тысяч долларов, там, 20 тысяч долларов. То есть у кого есть 1000 долларов, ну, не пойдут они одну эту облигацию покупать, это,
ну, скажем так, те 2% разницы между депозитами и ставкой для мелких инвесторов интересно, для крупных, безусловно, интересно. Нині номінал валютних УВДП стартує від 1 000 доларів. Але в Мінфіні, аби розширити коло потенційних інвесторів, планують знизити вартість облігації вдвічі. Відповідну постанову обіцяють підписати за 2 тижні. Стратегія непосередньо на 2012 рік предусматрює увеличення внутрішніх заїмствувань. Ми всі говоримо, скажімо, внутрішніх заїмствувань, да? Тобто проти відношення, яке було в минулі періоди. Це, мабуть, дійсно перший рік, коли... Хотелось бы создать такие инструменты на внутреннем рынке для финансового сектора, которые были бы интересны всем. И когда мы как бы анализируем, что выгодно, невыгодно депозит или бумага, мы должны предоставить возможность выбора. Державні папери в іноземній валюті – справді цікавий інструмент, погоджуються банкіри. Їхня дохідність становить близько 9%, що на понад 2% більше за банківські депозитні ставки. Утім, істотної конкуренції держава фінустановам не складе. По-перше, термін розміщення цих паперів – від року до 3. По-друге, облігації випускатимуть лише в електронному вигляді. Банкіри переконані – це відлякне більшість інвесторів. Тетяна Блінова, Ігор Демидов, новини, телеканал «Бізнес». Компанія АВК закінчила минулий рік із прибутком понад 86 мільйонів гривень. Про це йдеться у повідомленні підприємства. Його активи на кінець минулого року становили майже 2 мільярди гривень, а поточні зобов'язання – 405 мільйонів. Натомість 2010-й корпорація закінчила із чистим прибутком майже в 6 мільйонів гривень. До складу АВК входять кондитерські фабрики у Дніпропетровську, Донецьку, Мукачевому та Луганську. Більшість акцій належить Валерію Кравцю, Володимирові та Ларисі Авраменкам і американському фонду Western Nice Enterprise. Українські малечі – український продукт. У Мінагрополітики хочуть, щоб на ринку дитячого харчування домінували саме вітчизняні бренди. Навіть спеціальну програму придумали. Втім, наразі наші виробники у конкурентній боротьбі з імпортною продукцією здебільшого зазнають поразки. Чому так, розкаже Вікторія Губенко. Українське дитяче харчування бореться з імпортним. Боротьбу ускладнюють особливі вимоги, що висуваються до безпеки та якості дитячих продуктів. Уже діє 6 стандартів, а профільні наукові інститути лобіюють запровадження ще 30. Міністерство аграрної політики визнало, що ці продукти більш затратні, тому ініціювало цільову програму розвитку їх виробництва на 2012-2016 роки. Є програма дотування з виробництва молока для продуктів дитячого харчування, яке виробляється в спеціальних сировинних зонах і має державну дотацію. Ця програма в минулому році вона працювала, вона в цьому році буде без сумніву працювати. Дотація становить 750 гривень за тонну молока, використаного для дитячого харчування. Крім того, розробляються механізми пільгового оподаткування. Утім, дитяче харчування – це не лише молочка. Якщо в сегменті молочно-кислих продуктів частка вітчизняних 95%, то каш, соків і пюре власного виробництва – лише третина. Виробникам безмолочної дитячої продукції важко конкурувати з транснаціональними компаніями, котрі розпоряджаються гігантськими маркетинговими бюджетами. Коли Дніпропетровська продовольча компанія «Вайз» цікавилася дитячим харчуванням, то для здешевлення собівартості вирішила випускати власне виробниче обладнання. Якщо порівнювати з аналогами, допустимо, в Америці, то в Європі у нас порядка в 5-6 разів дешевле наші лінії. Все, що робиться, у нас все дешевле. Можна також говорити о дитячому питанні. От торгова марка «Ням-ням» наша на сьогоднішній момент, її ціна на полці 12 гривень проти імпортуємих. Один в один, нічим не відрізняючися продукції західних компаній, порядка 45-50 гривень. І все одно українські виробники мають проблеми зі збутом, бо поки що великим ретейлерам цікавіше працювати з упізнаваними міжнародними брендами. Вікторія Губенко, Дмитро Гусів, телеканал «Бізнес», новини. Німецький ретейлер «Метро Груп» у 2011-му знизив обсяги продажу на 0,8% порівняно з показником 2010-го – до 66 мільярдів євро. Про це повідомив голова правління компанії Олаф Кох у Дюссельдорфі. Негативний вплив на результати компанії мало зниження продаж у різні різдвяні свята, а також динаміка курсових різниць. Як наслідок, операційний прибуток «Метро Груп» у 2011-му знизився і зменшився прибуток, що розподіляється між акціонерами. У Західній Європі обсяг продажу «Метро Груп» скоротився, натомість у Східній навпаки зріс. Найдинамічніше розвивався бізнес компанії в країнах Азії та Африки. В Україні на сьогодні працює 31 оптово-роздрібний торговельний центр «Метро Груп».
Оператор німецької біржі Deutsche Börse має намір відстоювати у суді заборону Єврокомісії стосовно злиття з NYSE Euronext, повідомляє BBC. У німецькій компанії це рішення називають некоректним і хочуть подати позов до Європейського суду в Люксембурзі. Чи приєднається до цієї справи NYSE Euronext, поки невідомо. 1 лютого Єврокомісія наклала вето на злиття двох операторів фондових бірж, вартість якого оцінювали у 9 мільярдів доларів. Причина – порушення антимонопольного законодавства. Однак позивач запевняє, об'єднання могло б створити у Європі серйозну конкуренцію американським фондовим біржам. Найбільша у світі мережа кав'ярень Starbucks відкрила власний фреш-бар в американському штаті Вашингтон. Відтепер компанія продаватиме не лише каву, а й свіжо вичавлений сік, салати і супи. Starbucks купила виробника фрешів Evolution Fresh у листопаді минулого року за 30 мільйонів доларів. Тепер вона хоче створити паралельний багатомільярдний бізнес, який задовольнить прихильників здорового способу життя. Голова Starbucks Говард Шульц передбачає, щорічно продажі одного фреш-бару сягатимуть мільйона доларів. Скільки ще закладів буде відкрито, очільники компанії поки не розголошують. Японський автовиробник Nissan заявив про відродження марки бюджетних автівок Datsun, виробництво яких припинили у 86-му. За планами Nissan, репутація та лояльність до бренду допоможе компанії на ринках, що розвиваються. Datsun продаватимуть у Росії, Індії та Індонезії вже з 2014 року. Наразі ще не вирішили, де їх збиратимуть, але найімовірніше це буде одна з азійських країн. За словами аналітиків, дедалі більше автовиробників звертаються до розвитку бюджетних брендів і доволі успішно. Приклад – Renault з брендом Dacia та Volkswagen із брендом Skoda. Нездійснена місія Джона Картера. Walt Disney матиме сотні мільйонів доларів збитків від прокату фантастичного екшена. Пригодницька стрічка за романом Берроуза, на яку витратили сотні мільйонів, провалилася із гучним тріском. Причини знає Оксана Вітенко. Фільм «Джон Картер» ризикує стати однією з найпровальніших стрічок в історії кіноіндустрії. Збитки від нього компанія-виробник Walt Disney оцінює 200 мільйонів доларів. Лише за цей квартал корпорація прогнозує втратити від 80 до 120 мільйонів доларів. Пригодницький науково-фантастичний бойовик Ендрю Стентона, знятий за мотивами книги Едгара Райза Бероуза «Принцеса Марсу», розповідає про учасника громадянської війни у США Джона Картера, який опиняється на Марсі. Тут він випробовує сили у ворожнечі між марсіанськими містами і рятує принцесу з міста Геліум. Експерти вбачають проблему не у самій стрічці, а у поганому маркетингу. Збори за фільм мали б скласти принаймні 400 мільйонів доларів, щоб покрити витрати на маркетинг. Це був найгірший з точки зору маркетингу великобюджетний кінофільм за останні 15-20 років. Він отримав дуже погані відгуки після перших показів. До того ж, реклама була дуже нечіткою. Ніхто не зміг збагнути, про що фільм. І на загал він не мав значних касових зборів. Тим часом Дісней сподівається на успіх своїх наступних дорогих фільмів. Серед них кіно про супергероїв «Avengers» або «Месники» загальною вартістю 150 мільйонів доларів. Та перша піксарі казка «Хоробра серцем» з бюджетом 260 мільйонів. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес». І про життя, як у кіно. Британець Бенджамін Мі не тільки купив власний зоопарк, але й втримав його на плаву, пройшовши горнило фінансової кризи. А тепер він став ще й героєм кінострічки за його ж власною книгою. Чоловік чекає на прибутки від фільму, щоб і надалі підтримувати свій звіринець. Екранізована Голлівудом реальна історія про людину, яка придбала зоопарк, насправді сталася у Великій Британії. Бенджамін Мі, купивши звіринець у 2006 році, вже знав, що це стане азартною грою. Проте не знав про кризу 2008-го і не очікував, що кредит, взятий на відновлення зоопарку, буде відкликано. Він не міг передбачити, що його дружина помре від пухлини мозку. Бенджамін написав книжку про свої пригоди, як прогодувати 200 тварин та як залучати 60 тисяч відвідувачів щороку. Вона і стала основою фільму. У нас не було коштів, і я подумав, що зможу заробити якусь суму, написавши статтю та книжку. Я гадки не мав, що потім це стане голівудським фільмом і приверне глобальну увагу, яка цьому місцю насправді потрібна. Бенджамін отримав майже 50 тисяч доларів за авторські права та ще близько 400 тисяч, коли фільм вийшов у прокат. Він виручить ще більше, якщо стрічка матиме успіх. Бенджамін уже став місцевою знаменитістю, але йому щодня треба 1500 доларів на утримання зоопарку. На початку місяця, коли ми виплатили кредит, на рахунку компанії залишилося 60 доларів при обороті в 1 мільйон 200 тисяч. І грошей немає навіть, щоб купити молока, і ти сподіваєшся, що відвідувачі не замовлятимуть багато чаю.
За угодою, Бенджамін отримує 5% від прибутків стрічки. Тож усе залежить від того, скільки людей подивиться фільм. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес». Ну і показники вівторка. Індекс UX за підсумками торговельної сесії впав на 1,91%. Офіційного курсу гривні до долара Національний банк на середу не змінив, євро зріс на 4 копійки. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами курсу євро і долара щодо гривні. Інформаційний вечір на каналі «Бізнес Ідеї» продовжать діалоги з Іскандером Хісамовим. Тема «Як оздоровити охорону здоров'я». Гість – Володимир Дудка, голова Українського фонду здоров'я. Потім, як завжди, спорт і погода. До побачення.